Розташування пунктів незламності тепер можна подивитись у застосунку «Дія». Відтепер за допомогою інтерактивної карти можна знайти найближчий пункт у кілька кліків. Карту можна завантажити та користуватись нею навіть без інтернету. Як переглянути карту? Зайдіть у «Дію», натисніть «Послуги», «Пункти незламності», виберіть свою область, завантажте карту. Все готово. Тепер вона доступна для використання офлайн. Застосунок покаже всі пункти незламності в радіусі 1.5 кілометра. Також ви зможете вибрати важливі для вас умови – пандус, інтернет, мобільний зв'язок, генератор тощо. Знаходьте пункт, який вам підходить, а карта прокладе найкоротший маршрут до нього. У профільному міністерстві наголосили, що з міркувань безпеки карта недоступна в Херсонській, Донецькій, Запорізькій, Луганській областях та частково Харківській, Чернігівській, Дніпропетровській, Миколаївській. Марія Солов'єва та Олександра Панченко, Харків, новини.